І обрали очільника мистецького арсеналу. Це Олеся Островська-Люта, в минулому перший заступник міністра культури. Конкурс, нагадаю, був оголошений в травні цього року. В фінал пройшло п'ятеро кандидатів, серед яких і колишній директор мистецького арсеналу Наталя Заболотна. Сьогодні фіналісти представляли комісії свої плани розвитку мистецького арсеналу – тактичний і стратегічний. За Олесю Островську-Люту проголосувало 5 членів комісії. Четверо були проти. Новий директор обіцяє перетворити мистецький арсенал на культурну платформу, що об'єднає не тільки художників, а й літераторів, театралів, музикантів та освітян. Розвинути інфраструктуру мистецького арсеналу відповідності до міжнародних стандартів. Тобто завершити реставрацію основного приміщення. Ми говоримо про п'ятирічну ціль. Довелось відповідати і на незручні запитання журналістів. Чи правда тут наведений факт про те, що ви, коли були заступником міністра, були причетні до скандалу, пов'язаного із забудовою Андріївського звозу у Києві, котеджне містечко? Відповідь – ні. На місце гендиректора претендувала й колишня керівниця арсеналу. Члени комісії, на них є відповідальність. Я думаю, що нічого не хочу говорити за чи проти кандидата, але я знаю одне, що я 6 років чесно працювала в мистецькому арсеналі, і результати на лице, і мій електорат – це ті 3 мільйони, які приходили в мистецький арсенал. Один з кандидатів, художник Федір Олександрович, хотів перетворити мистецький арсенал на світовий художній центр. Тим, що не склалося, каже, не переймається. Головне, мовляв, зміни. Я вважаю, що зараз потрібно змінювати людей, тому що є певні символи часу. Ви розумієте, як Лені Ріфеншталь за часів Гітлера, вона, ну, це хороший кінорежисер, звичайно, але вона не може потім очолювати головну кіностудію, не знаю, Німеччини вже після гітлерівської. Це є питання того, що є певні обличчя, як Ківалов чи Азаров, чи як Заболотна, це обличчя певного режиму. Новий директор Олеся Островська-Люта – культуролог за освітою. Працювала в Центрі сучасного мистецтва при Києво-Могилянській академії. 2014-го була першим заступником міністра культури. Нині керівник проєктів фонду Ріната Ахметова «Розвиток України» та голова правління фонду «Центр сучасного мистецтва». Юлія Михайлова, Олександра Башкатова та Юрій Анісімов – новини на Першому.